Одним із перших відзнаку за оборону Миколаєва отримав військовослужбовець кіборг Роман Костенко. Розповідає, в перші дні повномасштабної війни разом з генералом Марченко працював на захист міста. Місто Миколаїв для мене вже давно має особливе значення. Я тут прожив більше 12 років. І, скажімо так, моє військове життя багато в чому пов'язане саме з ним. Але я скажу так, що сьогодні нагороджувалися мої бійці. І для нас всіх, хто в перших днів відбивали атаки ворога, ця нагорода має дуже символічне значення. Сьогодні ми зустрілися з тими, з ким, мабуть, після оборони Миколаєва розійшлися далі по іншим підрозділам. Отримав відзнаку і волонтер Володимир Алексєєв. Чоловік говорить, це нагорода усіх цивільних, які в перші дні не полишили Миколаїв. Це нагорода тих людей, які в перші дні вийшли на мої там відеозвернення, які були, і підтримували побудову і блокпостів, і допомагали всім, чим могли. Правильно сьогодні сказав Дмитро Марченко, що от саме перші дні зіграли дуже важливу роль, що ми змогли переламати, і багато. Мені було приємно, як цивільному, бути тут. Понад 50 людей отримали відзнаку за оборону Миколаєва, говорить Олександр Сінкевич. Сьогодні ми вручили перші відзнаки за оборону міста Миколаєва. Нагороджених було велика кількість, але, на жаль, не всі з них змогли приїхати. Тому що багато хто з них зараз знаходиться на передку, вони захищають нашу державу і сунулись вже з міста Миколаєва далі і далі. Люди, які брали безпосередню участь у заходах по обороні міста в перші дні війни, це і працівники деяких комунальних підприємств, і люди, які залишалися на місці під час бомбардувань для того, щоб забезпечувати життєдіяльність міста, вони також отримали ці нагороди. Відзнакою за оборону Миколаєва нагородили також і військовослужбовців посмертно, говорить Олександр Сінкевич. Генерал Марченко вручив нагороди родинам загиблих та подякував за службу. Нагадаю, 15 вересня міський голова презентував почесну відзнаку, якою нагороджуватимуть захисників Миколаєва. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.